Вітаю, з вами Ескулаб. Захворювання опорно-рухового апарату. Чи можливе лікування без операцій та медикаментів? Виявляється, що можливо. Завдяки сучасним технологіям, які є у Центрі вертебрології та реабілітації «Авангард Мед». Про цю клініку ми розповідали у попередніх випусках Ескулабу, а сьогодні ми поговоримо про ортопедичний напрямок роботи закладу. І в нашій студії лікар-ортопед-вертебролог Центру вертебрології та реабілітації «Авангард Мед» Сергій Левчук. Пане Сергію, вас дуже вітаю. Дуже рада бачити в нашій студії. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що таке за наука вертебрології і хто такий лікар-ортопед-вертебролог? Чим він займається? Лікар-вертебролог – це лікар, який зміг поєднати проблеми хребта, проблеми суглобів, проблеми і кульшових, і колінних суглобів, і м'язової системи. Це такий собі лікар і невролог, і ортопед, який займається проблемами не тільки, якщо взяти там колінний суглоб, тобто ми можемо взяти коліно, якщо у нас болить коліно, що не завжди болить одне коліно. Тобто якщо ми рухаємо там колінним суглобом, і людина скаржиться на біль в суглобовій поверхні, і людина каже, що в мене болить коліно. Справа в тому, що це болить не тільки коліно. І ми поєднали в собі ортопедію і неврологію. Це є проблема, яку вирішує лікар-вертебролог. Тобто такий сучасний мультиспеціаліст, правильно я розумію? Да. Як багато людей загалом зараз страждає від захворювань суглобів? От як часто до вас звертаються? Кожного дня, кожного тижня ми бачимо тенденцію, що збільшується кількість пацієнтів, які до нас звертаються в наш центр, в нашу клініку з проблемами артрозу, з проблемами колінних, кульшових суглобів, проблемами хребта. І хвороба стає молодшою. І страждають і молоді, і люди похилого віку. Артрози. Що це за діагноз такий? І розкажіть, як часто звертаються саме з таким діагнозом до вас? Артроз, остеоартроз – це дегенеративне захворювання суглобової поверхні. Коли руйнується хрящова тканина, руйнується при рухах, руйнується… Хрящова тканина – це де? Покажіть, будь ласка, на цьому суглобі. Хрящова тканина – це така поверхня кісткової тканини, яка покриває кісткову частину великогомілкової і стегнової кістки, яка захищає суглоб від перенавантаження, від стирання хрящової тканини. Коли йде перенавантаження, йдуть зміни в колінному суглобі, тоді руйнується хрящова тканина. І хрящ руйнується таким чином, подальшому починається травмування колінного суглобу. Тобто це і є артроз, правильно я розумію? Так, да, артроз. А що таке переартроз? В чому різниця? В основному переартрозом страждають домогосподарки, ті люди, які займаються в домашніх умовах, які займаються комп'ютером. Тобто зараз оця популярна робота вдома, так, робота в зумі може спричинити переартроз, правильно? Ми малорухливі, мало рухаємося, сидимо постійно там в одному і тому ж самому положенні, сидимо за комп'ютером. У нас іде перенавантаження на ліктяві суглоби. Ті ж самі домогосподарки, які займаються домашніми якимись там вправами, справами, коли страждають променево-зап'ясний суглоб, коли страждає ліктявий суглоб. Коли страждає ліктявий суглоб, це люди, які не тільки в домашніх умовах, хто займається спортом, хто десь працює на якомусь там на заводі чи на якійсь фабриці. Одні ті ж самі одноманітні рухи в ліктявому суглобі, тоді починаються оці всі проблеми, як епікондиліти, запалення в тунельного синдрому, коли йде запалення і починається оніміння пальців рук. І страждає плечовий суглоб теж страждає, тому що є проблеми в шийному відділі хребта. Окрім способу життя, малорухливого способу життя там, чи перенавантаження, чи можна говорити про генетичну схильність до захворювань суглобів? Доказано. Американські ортопеди і канадські ортопеди є доказова база того, що генетично артроз передається батьками там, для їхніх же дітей. Тобто, якщо хворіє там батько чи мати, то діти можуть майже 100% теж буде у дітей, так? Доказано. Тобто, є спеціальна статистика, яка все ж таки доказує, що так воно і буде. Які перші симптоми артрозів? На що варто звернути увагу? Наскільки я розумію, коли вже виникає біль, то це вже захворювання в досить запущеній стадії. Які можуть бути перші симптоми, які можуть говорити про те, що суглоб страждає, є там перенавантаження чи що ще?
ну, не завжди тільки самі больові синдроми, симптоми. Ну, потрібно звернути увагу на саму симптоматику. Що це може бути за симптоми? Там десь щось коле, чи там щось німіє? Як це відбувається? Ну, не завжди. Не завжди тільки от проявляється больовим відчуттям. Наприклад, якщо починається там з проблемами, наприклад, поперекового відділу хребта, коли страждає там кульшовий суглоб, а колінний суглоб, він починає страждати після якихось там перенавантажень, десь там хтось невдало там оступився, чи хтось там якось там травму дрібну якусь отримав, потім в подальшому, і починаємо там пити таблетки, мазати всякими гелями, навіть немає ніякого до обстеження. Тобто люди просто... Заганяємо проблему ще глибше, ще правильно? Ще глибше, так, на це не звертаємо увагу, ми постійно починаємо займатися якимось самолікуванням, потім в подальшому, коли вже неможливо, людина починає звертатися в поліклініку, звернулися там до лікаря, лікар там, маєш тему гелю, мазів, попити таблетки, все проходить. Але в подальшому воно все більше і більше ускладнюється, і по суті людина просто вже до нас приходить з такою проблемою, яку дуже потім вирішувати складно. Якщо людина хоче звернутися там за консультацією до вашої клініки «Авангард Мед», які обстеження необхідно пройти? Ну, можливо, зробити якийсь снімок чи здати якісь аналізи, щоб лікар вже бачив більш-менш повну картину, що відбувається з організмом, з суглобами, зокрема. Ну, в першу це клінічно. Тобто потрібно все ж таки в першу чергу оглянути людину, оглянути пацієнта, який до нас звертається, а потім в подальшому вже лікар вирішує. Чи то самий звичайний метод це рентген. Ну, рентгенографія не завжди є таким досконалим там до обстеження. На самом ділі краще зробити МРТ, краще зробити КТ, щоб доказово довести, що є проблеми з колінним суглобом. Чи варто це робити до консультації? Тобто йти вже зі знімками до вас на консультацію? Це все ж таки це вирішує лікар сам після спілкування з пацієнтом? Ну, можна і вирішити і в телефонному режимі, тобто можна зв'язатися з нашими дівчатками-адміністраторами, якщо якісь запитання у пацієнта виникають, і, в принципі, я можу вирішити навіть в телефонному режимі, які необхідні до обстеження. А так, в основному, в принципі, краще оглянути пацієнта, подивитися клінічно, оглянути рухливість, оглянути, який об'єм рухів, і таким чином лікар сам приймає рішення, які необхідні до обстеження, для того, щоб вирішити, яка проблема. А наші журналісти побували у клініці «Авангард Мед» і поспілкувалися з її пацієнтами. Зараз ми дізнаємось, як з перших вуст, як проходить лікування у цій клініці. Увага, сюжет! Біль у шиї, спині та ногах. Близько півроку, як чернігівка Оксана Гордієнко відчула вперше ці неприємні симптоми. Зі своїми проблемами вона зверталася у різні державні клініки. Проте лікування не допомагало. Зверталася я до ортопеда, до нейропатолога, колола уколи, пила таблетки. Порятунок пані Оксана знайшла у Чернігівському центрі вертебрології та реабілітації «Авангард Мед», куди звернулася декілька тижнів тому. За цей період за допомогою ефективного консервативного лікування, яке тут проводять, їй повністю вдалося позбутися болі у шиї та спині. Нині ж вона лікує останню свою недугу – плантарний фасциїт, або так звану п'яткову шпору, і вже на шляху до повного одужання. За допомогою ударно-хвильової терапії ми можемо допомогти пацієнтам з проблемами стопи, з проблемами п'яткових шпор, з проблемами плантарного фасцієту. Таким чином, після перших двох процедур пацієнти вже відмічають набагато кращий свій стан. Мені стало краще набагато після процедур, які тут роблять в «Авангарді». Сучасна клініка «Авангард Мед» – одна з кращих у місті. Тут надають увесь спектр лікувальних послуг у сфері ортопедії та неврології. Висококваліфіковані фахівці, які тут працюють, користуються у своїй роботі європейськими протоколами лікування та підбирають для кожного пацієнта індивідуальну ефективну схему. Лікування захворювань опорно-рухового апарату, комплексна ортопедична реабілітація, профілактика захворювань хребта та суглобів, головна спеціалізація центру, міжхребтові грижі, протрузії, остеоартрози, артрити, наслідки травм та багато іншого тут професійно лікують без оперативного втручання. Спираючись на іноземний досвід, лікарі центру у своїй практиці користуються усім арсеналом сучасної ортопедії, що включає в себе фізіотерапевтичне лікування, комп'ютерне витягування хребта, мануальну терапію, тікатерапію, глибоку діатермію, кінезіотерапію, лазеротерапію. Наприклад, захворювання, які так називаємо синдром карпального каналу.
коли зв'язка в області променево-зап'ясного суглобу передавлює середини нерв, таким чином інервується і виникають парестезії пальців. Ефективнішим методом лікування проблем з променево-зап'ясного суглобу, як так називаємо синдром карпального каналу, це є лазеротерапія, HUIT, лазер високої інтенсивності. Велика проблема зараз, дуже звертаю на це увагу людей, які до нас приходять, це проблема плечового суглобу. Тобто синдром замороженого плеча, так називаємо, це адезивний капсуліт, це проблеми шийного відділу, це дуже велика проблема, особливо це страждають в основному жінки. І ми таким чином в нашому центрі виходимо з ситуації з допомогою тої ж самої фізіотерапії. Це електростимуляція, ударно-хвильова терапія, це в подальшому ФК-розробка. У центрі успішно застосовують і новий інноваційний метод лікування хворих кісток і суглобів – ортоплазму, в якому використовують для лікування плазму крові пацієнта, а також якісно і професійно проводять діагностику і лікування захворювань суглобів за допомогою ін'єкцій гіалуронової кислоти. Після курсу лікування хворі надовго забувають, що таке біль. Зробити перший крок до життя без болю та свободи рухів цілком реально з Авангард Мед. Відвідавши центр хоча б один раз, у вас ніколи не виникне питання, куди звернутися за допомогою. А ми повертаємось до нашої студії. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, давайте тепер поговоримо про методи лікування, які доступні у клініці Авангард Мед. Що це за методи? Ми використовуємо найсучасніше обладнання в нашій клініці. Те, що ми використовуємо в своїй практиці для лікування, це фізіотерапія в першу чергу, використовуємо ударно-хвильова терапія, лазеротерапія, використовуємо комп'ютерне витяжіння для хребта, використовуємо електроміостимуляцію, використовуємо ультразвукове лікування, ЛФК, для розробки, для покращення рухливості ЛФК, розробка під наглядом строго інструктора. Дивіться, фізіотерапія, в принципі, це не новина. Ну, практично у кожній поліклініці, звичайно, є фізіотерапевтичне відділення. В чому унікальність вашого центру? В чому різниця між тим обладнанням і тою послугою, що є безкоштовно у поліклініці, і послугою, яка надає Авангард Мед? Те, що ми робимо, як ми лікуємо, але якщо звернути увагу, яке обладнання в державних клініках, це дуже процес, знаєте, такий вже зовсім відсталий. Тобто там 60-х там років апаратура, яка взагалі, ну, навіть не то, що вона там робить якісь позитивне лікування, але вона може тільки нашкодити. По суті, може нашкодити в лікуванні проблеми хребта, проблеми кульшових колінних суглобів. Тобто в нашій клініці ми використовуємо сучасне обладнання, яке реально, дійсно, і воно реально працює. Тобто це якісь сучасні розробки, які недоступні державним клінікам, правильно розумію? Ну, я б сказав, що недоступні, тому що ми використовуємо апаратуру, яка виробляється в Англії сумісно з Чехією. І це найсучасніше обладнання, якого в місті немає ніде. Пане Сергію, у мене колись була проблема з коліном. Я зверталася до кількох спеціалістів, і всі мені казали, що фізіотерапія – це таке, допоміжний метод, але все ж таки основне – це медикаментозне лікування. А ви кажете, що сучасні методи фізіотерапії дозволяють лікувати без медикаментів і без операцій суглоби. Чи правда це? Ну, правда. Можна пробувати, можна використовувати сучасне обладнання, яке ми використовуємо для того, щоб запобігти оперативному втручанню. Є до цього свої показання і протипоказання. Є абсолютні показання, є відносні показання до оперативного лікування. Але все ж таки це можливо. Можливо. Можливо замінити фізіотерапію сучасною медикаментозне лікування. Правильно? Правильно. Можливо. І навіть я б сказав, що 20% вдається люди, які отримують і приймають ліки, 20% що допоможе. А з процедурами, з фізіотерапевтичним лікуванням можна сказати, що це процентів 80, тоді воно допоможе. Допоможе в лікуванні проблеми колінного суглобу, там, якщо були проблеми. Пане Сергію, давайте детальніше поговоримо про обладнання клініки Авангард Мед. Ударно-хвильова терапія. Що це за метод, що це за обладнання і що відбувається під час процедури? Це найсучасніший метод лікування, ударно-хвильова терапія. За допомогою могутнішої сили, акустичної сили, ми діємо на певну ділянку організму. Чи то на хребет, чи то на суглоби, чи то на м'язову структуру. Таким чином ми впливаємо на зняття міофасціального синдрому одразу після, наприклад, те ж саме заморожене плече.
адгезивній капсулі, там, після двох-третіх процедур, вже, в принципі, після перших двох процедур відновлюється хоч би якась там частина об'єму рухів суглобів. Чи правда, що одна процедура ударно-хвильової терапії заміняє цілий курс масажів? Так, да, доказано, доведено, що абсолютно правдиво те, що дійсно наскільки глибина проникнення самої акустичної сили, тому що масаж не може впливати так, як ударно-хвильова терапія. Хілт-лазер високої інтенсивності. Що це таке? Що це за технологія? Для чого вона використовується? High-intensive лазер терапії – це могутніша теж біостимуляційна така система, яка впливає дуже гарно на проблеми хребта, проблеми суглобів, проблеми м'язів, дуже гарно знімає набряк. В принципі, за допомогою лазеротерапії ми можемо реабсорбувати грижу ту ж саму поперекову чи в шийному відділі хребта. Дуже могутній і саме найефективніший метод лікування після ударно-хвильової терапії – це і лазер, лазеротерапія. В нашій клініці ми використовуємо два лазери, це у нас 20-ваттний і 30-ваттний потужності лазерів. У клініці «Авангард Мед», наскільки я знаю, що є комп'ютерне витяжіння суглобів. Розкажіть, будь ласка, як це? Ну і витяжіння, я, в принципі, процес розумію, а як зрозуміти комп'ютерне витяжіння? Що це таке? Комп'ютерне витяжіння – це спеціальний стіл, спеціальне таке обладнання, яке використовується. Ну, ми почали з експериментів. Я хочу сказати, що ми почали експериментувати, тому що комп'ютерне витяжіння призначається для витяжіння хребта, тобто для проблеми поперековому відділі хребта і в шийному відділі хребта. І зараз ми почали експериментувати і використовувати комп'ютерне витяжіння для кульшових чи колінних суглобів. Тобто за допомогою комп'ютера, за допомогою програми ми використовуємо для того, щоб розслабити, по крайній мірі, зняти больовий синдром, зняти міофасціальний синдром і спробувати, по крайній мірі, коли є компресія суглобу, ми спробуємо за допомогою комп'ютерного витяжіння зробити тягу, так називаємо, щоб, по крайній мірі, полегшити ситуацію, коли є звужені суглобові щілини, а ми впливаємо на м'язову систему, на структуру суглобової поверхні, щоб вона, по крайній мірі, відновлювала, не було компресії, щоб ми розтягнули суглоб і, по крайній мірі, м'язи звикли до того положення, як були до того, коли там уже звуження пішло з самої суглобової поверхні. Електроміостимуляція та ультразвукова терапія. Що це за терапія? При яких захворюваннях її використовують? Електроміостимуляція – це процедура, яка має глибину проникнення. Ми можемо впливати на м'язову систему і хребта, на м'язову систему нижніх там, чи верхніх кінцівок. Вона може проникати і глибину тканини м'язової системи. Ми маємо дію на поверхневі м'язи, і також маємо вплив на глибокі м'язи. Наприклад, там, при проблемах шийного відділу хребта ми можемо достати навіть до м'язових структур плеча, щоб, по крайній мірі, вже людина після двох-трьох процедур відчувала якесь полегшення. Ультразвук – це така вібраційна така процедура, яка за допомогою там, стимуляції, за допомогою спеціальної накладки проникає як вібраційний такий масаж. Особливо гарно вона впливає на коліни суглоб, коли є проблеми, там, наприклад, з тим же самим міофасціальним синдромом, або є, як то називається, коліно там, бігуна чи коліно там, стрибуна, коли перенавантаження йде на власну зв'язку надколінника, і ми можемо з допомогою ультразвукової терапії зняти набряк, зняти запалення. І багато людей звертається з проблемою, особливо зараз пішов такий процес, знаєте, загострення. Зараз прийшла весна, люди починають... Ну, весною загалом всі хронічні хвороби загострюються, до того ж пішли огороди. Да, ну, дуже якби, я маю на увазі, що не тільки у людей, які хронічні проблеми, а люди, наприклад, які займаються більш активним способом, вже спортсмени, дуже багато звертається до нас людей, які займаються бігом. Останнім часом у мене багато пацієнтів, які до нас приходять, і от проблема, там, власна зв'язка надколінника, там, якесь там часткове пошкодження гомокоступного суглобу. І я почав використовувати в своїй практиці ультразвук. Тобто ми чередуємо, робимо лазер і ультразвук. І от дві-три процедури, все, людина відчуває, що дійсно воно працює. Ніякі мазі, гелі не допомагають, а от дана процедура, як ультразвук, з лазеротерапією дуже гарно впливає.
Ну, тобто кілька процедур, ніяких тобі медикаментів, немає навантаження на печінку, на організм, і можна вилікувати ось таку проблему, правильно? Ну так, да, можна, але все ж таки потрібно підтримувати організм. Все рівно нестероїдна протизапальна терапія в комплексі, якщо є проблема і загострення, то краще підтримувати організм якимось там нестероїдним протизапальними препаратами. Але дійсно це шкодить, шкідливо для печінки, тому що організм це... Він страждає, і шлунок від цього, і шлунково-кишковий тракт від цього буде страждати. І однозначно пацієнтам буде не дуже гарно. Пане Сергію, наскільки я знаю, у клініці «Авангард Мед» є така унікальна послуга, як PRP-плазмотерапія – введення гіалуронової кислоти в суглобові поверхні. Розкажіть, будь ласка, що це за терапія і як це відбувається, для чого використовується? Вперше про PRP, якщо брати там історію, ще заговорили дуже-дуже давно, а цю всю, вся ця система лікування, методи лікування, ще почалася з 90-х років. Ще в 2010 році, коли я закінчив уже інтернатуру, я вперше в житті я почув про PRP, що це таке. Тобто приїжджав засновник в Києві, це було в Києві, в клініці, засновник іспанський приїжджав до нас і розповідав. Ми думали, що це таке на самом ділі. Почали це. А у нас в клініці ми про це почали вже якби розвивати і займатися цією проблемою, коли проблеми з колінними суглобами. PRP – це платеріч плазма, це особиста ваша чи там будь-якого пацієнта береться кров з вени, особливо вводиться потім в спеціальну пробірочку. Запускаємо спеціальну центрифугу, ми відкручуємо там 5 хвилин, 15 хвилин в залежності від самої пробірки. І потім отримуємо відмиті тромбоцитарну масу. Тобто ми отримуємо ці всі необхідні речовини, які нам необхідні, ми відбираємо за допомогою шприца і потім вводимо в суглобову поверхню чи в проблеми там хребта, шийного відділу, в кульшові суглоби, в колінні суглоби. Ну, дуже сучасно, дуже круто, реально воно працює, реально доведено, якщо взяти там, той же самий PubMed, американський сайт, і одразу, коли ти забуваєш там PRP, близько 318 там, обстежень, і доказано, доведено, і американці доказали, що в основному PRP-терапія, платеріч плазма, дуже гарно працює при проблемах колінних суглобів, коли є артрози, коли є пошкодження зв'язкового апарату, коли є перенавантаження, ті ж самі пошкодження гомілкоступневого суглобу, коли страждають зв'язки, пошкодження зв'язок, ми вводимо PRP-терапію, тобто вводимо власну кров пацієнта. Це безпечно, вона знімає набряк, знімає, робить протизапальний процес, таким чином впливово і гарно діє на суглобову поверхню. Вона покриває суглобову поверхню, покриває саму хрящову тканину, вона допомагає відновлюватися. Тобто з часом організм перебудовується, особливо у людей похилого віку, хрящова тканина, вона стирається, тобто їй недостатньо харчування. Це органічний такий процес, так? Ну, це... Ну, процес, якщо вже почався, якщо є проблема і вона починається, його краще підтримати. Підтримати і хоча б робити профілактику. А коли приходять люди, коли вже реально дуже велика проблема, там деформуючий остеоартроз там, другої, там, третього ступеня, то дуже важко з цим боротися. Наприклад, у людей похилого віку, то страждають суглобова поверхня і дуже складно потім відновитися. Тобто ми використовуємо PRP. PRP-терапія дуже гарно діє. І взаємодію з гіалуроновою кислотою. Гіалуронова кислота – це введення з гіалуроновою кислотою, це штучний протез синовіальної рідини, який покриває суглоб, він закриває хрящову тканину. І таким чином, що коли ми вводимо в колінний суглоб, тому що суглобова поверхня вона стирається. Стирається за рахунок рухів, за рахунок перенавантаження. І коли ми вводимо в суглобову поверхню плазмотерапію, ми відновлюємо ту ж природну змазку, яка з часом просто в нас вона на фоні менопаузи, на фоні гормональних змін, особливо у жінок. Від 80% доведено, доказано, що проблемами остеоартрозу страждають жінки, ніж чоловіки. Це великий процент. І таким чином ми використовуємо і дуже велика доказова база, що використання PRP-терапії з гіалуроновою кислотою дуже ефективно діє. А наскільки вистачає цього ефекту?
Доказано, доведено, що після 3-5 процедур кожного тижня ми вводимо PRP-терапію за допомогою спеціальних пробірок. Через 3-4 місяці вже людина відчуває перші такі симптоми, що дійсно є покращення. Покращення рухливості, зменшення болі, відчуття хрускіту, воно зникає, проходить. Доведено і доказано. Давайте підсумуємо нашу сьогоднішню бесіду. Ваша клініка дає гарантію результату лікування 80%. Це лише фізіотерапія без медикаментів, без операцій. Чи правда це? Як можна до вас потрапити? Ну, до нас потрапити в першу чергу дуже просто. Проспект Перемоги 119А, клініка «Авангард Мед», центр вертебрології та реабілітації. Ми є в Фейсбуці, ми є в Інстаграм. Медикаментозна терапія дає 20% таку гарантію, а фізіотерапія 80%. Тобто, якщо раніше люди зверталися, то є стільки медикаменти, і в подальшому вже наступний крок – це операція. А між ними є прогалина. Прогалина по типу пустоти. А є ми, є вертебролог, ортопед-вертебролог, є невролог-вертебролог, сам вертебролог. Тобто, якщо приймати одні ліки, а після ліків вам скажуть одразу, що потрібно оперуватися, то я думаю, що людина повинна все ж таки задумати, що краще та операція, яка не зроблена. Тобто, а ми можемо допомогти, хоча б там полегшити ситуацію. Пане Сергію, вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Нагадаю, що це був лікар-ортопед-вертебролог Центру вертебрології та реабілітації «Авангард Мед» Сергій Левчук. Ми сьогодні говорили про сучасні методи лікування суглобів без операцій та медикаментів. На цьому все. Дивіться нас наступного понеділка. Бережіть себе та своє здоров'я.